У День пам'яті та перемоги на Миколинецькому кладовищі молитвою вшанували жертв Другої світової війни. До меморіалу поклали квіти та лампадки. Серед тих, хто прийшов віддати шану, директор муніципального духовного оркестру «Оркестра волі» Володимир Грицай. Якраз в цьому місці захоронили людей, ті, які були закатовані, які були опізнані тими ж родинами, які прийшли до тернопільських катівень впізнавати своїх рідних. За радянської доби тут був невеличкий такий горбочок, і майже, в принципі, хто пам'ятав із старшого покоління того часу, які були народжені в Тернополі і в навколишніх селах, вони знали, що тут захоронені люди, які невинно загинули, невинно убієнні в тернопільських застінках. Директор тернопільської фірми «КіноДністер» Степан Градовий каже, у 1989 році був учасником осередку Народного руху України та долучився до створення цього меморіалу. Люди носили землю в сумках, в пакетах, в чемоданах. Хто міг ближче під'їхати машиною десь вночі, то вночі висипали, тому що тоді було не можна. Тоді це могила вважалась тоді, коли це сипали, це була могила як на честь репресованих, яких тоталітарним режимом. Ну, а комуністичний режим тоді ще був при владі. День пам'яті та перемоги в Україні вшановують 8 травня з 2023 року. Відповідний законопроєкт тоді подав президент Володимир Зеленський. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.